Ревера Потоцький. Станіслав Потоцький на прізвисько Ревера. Польський воєначальник, державний діяч Речі Посполитої, шляхтич, воєвода Братславський, Подільський, Київський, гетьман коронний Польний, великий коронний гетьман, засновник міста Станіслава. Народився 1579 року у Підгайцях у родині кальвіністів. Другий син – каштеляна Кам'янця Подільського Анджея Потоцького і його першої дружини Зофії. Навчався в Польщі, Швейцарії, Франції, Нідерландах. Близько 1612 року перейшов з кальвінізму на католицтво. Отримав значні земельні маєтки в Галичині і на Поділлі. В липні 1612 року брав участь у невдалому поході поляків на Молдову. У битвах під Смоленським, Цесорою, де під Могилевом потрапив у турецький полон, з якого пізніше був викуплений, у Хотинській битві 1621 року. У 1628 році брав участь у війні зі Швецією за володіння Ливонією і Пруссією. Воював під проводом польного коронного гетьмана Станіслава Конєцьпольського. В лютому 1629 року, заступивши Конєцьпольського, який відбув на сейм до Варшави, був розбитий під Гужном шведським фельдмаршалом Германом Врангелем. Після розгрому Богданом Хмельницьким польського війська під Батогом у 1652 році та загибелі гетьмана Марцина Калиновського, король Ян II Казимир призначив Реверу польним коронним гетьманом. У 1653 році військо на чолі з королем і Реверою під Жванцем змусило Богдана Хмельницького укласти перемир'я. У березні 1654 року із 7-тисячним військом виступив на Братславщину з каральною експедицією, де провів репресії по всьому південному Поділлю. Влітку 1654 року на сеймі Реверу обрали великим коронним гетьманом. Після укладення Польщею вічного миру з Кримом в жовтні 1654 року з 30-тисячним військом знову рушив на Братславщину для з'єднання з татарами. Під час кампанії відбулася облога козацької фортеці Буша. Взимку взяв Вінницю, котру обороняв Іван Богун. Обложив Умань. У січні 57-го року під Замостям польська кавалерія під проводом Потоцького була розбита об'єднаним військом козаків і трансильванців. Та незабаром Ревера взяв реванш біля Чорного острова на Поділлі, розбивши трансильванців Юрія II Ракоці. У вересні 1660 року в битві під Любором поляки, що воювали на боці гетьмана Івана Виговського, проти зазіхань на булаву Юрія Хмельницького, отримали перемогу. У бою відзначився Ревера як командир, хоч його несли хворого на ношах, оскільки він не міг сидіти на коні. Ревера повернувся до Підгайців, де другим шлюбом одружився з Анною Могилянкою. У жовтні 1663 року польське військо на чолі з королем Яном II Казиміром і Реверою вирушило разом з гетьманом Тетерією на лівобережну Україну і в січні 64-го року взяли її столицю Глухів. 8 березня 64-го року Ревера передав командування Стефанові Чернецькому і повернувся до Підгайців. З осені 1666 року хворів, лікувався у шпиталі ветеранів у Львові, де й помер 27 лютого 1667 року. Був похований у родинній каплиці костелу Святої Трійці в Підгійцях.